Але щось солодке, так, воно дуже солодке, і ви його дуже знаєте, і воно з дитинства, до речі. Хто там 80-х років? Що це? Щось? Орео? Ні? Зараз я згадаю, як воно називається, але ви будете писати, я вам скажу. Ні, не іриски. Мій Тімур. Андрій, що платим? Віталінки, ні? Казінаки. Угадав? Бачиш? А я звідки ти знав? Все, дивися, вже казинаки даже згадали, ще спідняшки будуть, а потім будуть казинаки. Арахіс ці міста. Це, коротше, цей. Ну, це кукуруза, типу, ой, кукуруза, кажу, рис цей злиплений. Ти сьогодні вирішила мене роздати? Як мінімум, що? Я теж так думав. Торма, поки ти думав, воно вже, а хто виграв? Фармекс, він виграв уже, дивися, 300 гривень виграв. Давай бабло. Це не до мене, це до Андрія тепер. У мене бабла немає.